Українці, які з надією зекономити, придбали і поставили на свої автівки газові установки, все більше непокоються через ситуацію з цінами на автогаз. Впродовж останнього місяця ціни на скраплений газ різко зросли. З кінця квітня цей вид пального подорожчав на 3 гривні. Якщо на початку цього місяця газ коштував в межах 13 гривень 50 копійок за літр, то тепер ціни коливаються від 14,5 до 15 гривень за літр. Вплив на це мають гуртові ціни, це ціни в усій Східній Європі. Основним фактором зростання стало підвищення цін в Росії на скраплений газ і сировину. Тому якби вся Східна Європа на це відреагувала, і Україна в тому числі. Крім того, існують певні збої у постачанні скрапленого газу. Це зумовлено ремонтними роботами на кількох великих російських підприємствах. А Росія й досі залишається найбільшим постачальником автогазу на український ринок. Експерти запевняють, мовляв, насправді ціни зросли не так вже й різко. І все було спрогнозовано. Однак українські водії відчули різницю через колосальний попит на автогаз. Нині його льють стільки ж, скільки і бензину та дизельного палива. Це пов'язано з низькою купівельною спроможністю населення, яке через високу ціну бензину шукає альтернативу. Тому скраплений газ вже охрестили соціальним видом палива. Антимонопольному комітеті вже заявили, що у зв'язку зі зростанням цін на автогаз проведуть перевірку усіх учасників ринку на відповідність їхній дії законодавству про економічну конкуренцію та обіцяють вжити відповідних заходів, якщо виявлять порушення. Конкуренція на ринку дуже висока, тому в період зростання цін, звичайно, звужується трошки маржа роздрібна, і це є такий теж буфер, який ринок задіює в такі періоди. Та схоже, панікувати рано. Якщо найближчим часом ціна на нафту не буде рости, то зниження вартості на автогаз прогнозують вже у серпні. Все залежатиме від динаміки світового ринку. Можливі якісь коригування, але якогось зростання далі ми не прогнозуємо, але вже можна підвести попередні результати аукціону по скрапному газу у компанії «Укргазвидобування». Це найбільший український виробник. І ми вже бачимо, що зростання припинилося, тобто ціни починають відкатуватись назад. На перших порах це взагалі, я думаю, це 13,50, 13,70 – це така відмітка, яку там в серпні, я думаю, що ми зможемо побачити, якщо не відбудеться якихось форс-мажорів. Якщо врахувати, що ціна на скраплений газ напряму залежить від цін на нафту, то скоро можемо простежити й позитивну динаміку зниження ціни. Якщо в Росії ціни підвищуються, то в Європі навпаки. Тож, якщо газ імпортувати з країн Європи, ціни можуть впасти навіть нижче звичних для України позначок.